Вулиця Петра Сагайдачного у Мукачеві, колишня її назва – Гвардійська. Зараз вона наче після бомбардувань. Відсутність дороги, розриті величезні ями, які не огороджені попереджувальними знаками або стрічкою. Тут почали робити каналізацію. Місцеві кажуть, підрядників бачать час від часу. В суботу прийшли, до обіду поробили, мало порили, пиво попили і зібралися пішли. От і все. Вони такі роботяги. Що вони робити, фактично видно, що вони не хочуть. От як заїхати з машини, як мені завезти дрова? Морози. Стан вулиці погіршується, за словами місцевих, у рази, коли випадають дощі. Ми і звертаємося до нашої влади, щоб нам допомогли це питання вирішити. Тому що це, от ви будете бачити, що які це котловани тут нарили і без огорожі. Бачите, що кожні 15 метрів йдуть великі ями і немає ніде ні одної огорожі. Це ми самі, от люди, які тут живуть і огороджують оці великі ями. Чому підрядники не з'являються і чому місцева влада не контролює якість проведення робіт? Із таким питанням ми звернулися до начальника управління міського господарства Мукачева. Там є підрядчик, який виграв конкурс, який займається цими роботами. І згідно плану робіт, виконання робіт, виконує ті роботи, які він зобов'язаний виконувати. Це, що я можу відповісти. Це вже не моя компетенція, а компетенція підрядної організації. Це вже питання безпеки теж до них. По правилам проведення робіт повинні робити повністю, забезпечити безпеку громадян і транспорту, все інше. Ну, згідно норм. Після нашого дзвінка В'ячеславу Гасенцю менш ніж за півгодини на вулиці Сагайдачного почали огороджувати ями. Про це нам повідомили очевидці, які водночас задаються питанням, чому комунальників до належної та якісної роботи потрібно підштовхувати. Через 20 хвилин приїхали представники тої фірми нам на машині. Ну, не приїхали, приїхав. Тобто один почав зробити колики, клеїти ленту. Ми його запитали, чого ви раніше це не робите. Не робили. Він каже, ну, у нас руководство, як нам сказало, так і ми працюємо. Ну, і сказав, що і директор позвонив з Києва, що бігом йде, встановлю ленту, бо там телебачення було. Дітки не можуть ні в школу пройти, ми всі ходимо грязні, не проїхати, не пройти, ні в двір не можна заїхати. Це взагалі, ми не думали, що так у нас будуть робити каналізацію таким от чином. Місцеві кажуть, машиною вкрай складно пересуватися цим мікрорайоном. До слова, ні таксі, ні швидка сюди також не приїздять. Визивала недавно я от швидку допомогу. Вона не приїхала сюди, тому що вони сказали, дороги нема. Визиваю таксі, теж саме, не хочуть приїжджати. Дивіться, от ями які, і навіть чоловік не може з'їхати у двір. Я просто що можу одно сказати, я дуже цим от зла, що чому так роблять, чому так все залишили нам. І зараз іде зима. Люди стверджують, у них складається таке враження, ніби міські чиновники про існування їхнього мікрорайону і зовсім забули. Кажуть, що жодних позитивних змін за часи правління, як вони називають, молодої команди не бачать. У нас в мікрорайоні немає жодної площадки, щоб діти гуляли, ні футбол бавити, ні качелька, ні в пісочницю ніяку. Ну нічого немає в барок-телепі. Таке враження, що про наш мікрорайон забули. От діти, вони хочуть гуляти, вони хочуть футбол бавити. Ми не говоримо про стадіон, який скритий. Елементарну площадку для дітей, будь ласка, землю виділіть. Ми з батьками скинемося, ми самі щось можемо зробити. Щодо виконавця робіт, то ним є ТОВ «СВР Технологія», фірма, яка знаходиться, згідно даних реєстру, у місті Києві. Тобто податки залишають межі міста Мукачева. До слова, вартість реконструкції складає понад 31 мільйон гривень. У підсумковій програмі «7 днів 2 грудня о 20:20 про ремонт цієї вулиці ми розкажемо більше.